труну з тілом Гельмута Коля вносять до пленарної зали Європейського парламенту. Університетський оркестр Страсбурга грає похоронний марш Георга Фрідріха Генделя. Приїхали вшанувати пам'ять канцлера Німецької єдності, європейські та світові лідери. Нинішні та колишні. Для багатьох це був справді емоційний момент. Зі смертю Гельмута Коля ми втратили велетня повоєнного часу. Ще під час свого життя він зробив історію. І він завжди буде частиною цієї історії. All of us who came. Why? Because Helmut Гельмут Коль дав нам можливість бути причетними до чогось більшого, ніж ми самі, більшого за наш час при владі, більшого за наші кар'єри. Bigger than our fleeting careers. Перед прощальним словом колишній американський лідер висловив співчуття вдові Гельмута Коля Майки Коль Ріхтер. Особисто попрощатися з видатним німецьким канцлером також прибули президент Франції Еммануель Макрон, президент України Петро Порошенко та багато інших. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель щиро подякувала своєму наставникові. Ohne Helmut Kohl wäre das Leben von Millionen Menschen. Без Гельмута Коля життя мільйонів людей, які до 1990 року жили по той бік муру, було би зовсім іншим. Звичайно ж, і моє життя. Шановний федеральний канцлере, у тому, що я тут стою, ваша роль була вирішальною. Дякую вам за шанс, який ви мені надали. Дякую за шанси, які ви створили для багатьох інших. Дякую за все те, що ми, як німці та європейці, отримали від вас. Ви безмежно багато чого досягли. Спочивайте у спокої. Це був перший в історії ЄС загальноєвропейський державний акт прощання з видатною особою. Після церемонії у французькому Страсбурзі труну з тілом Гельмута Коля урочисто відправили назад до Німеччини, де колишнього канцлера поховають на кладовищі в містечку Шпаєр.